Мерія кидає виклик сміттю і тим, хто його розкидає. Попри те, що людей під час карантину стало менше, вивозять побутові відходи так само часто, як і раніше, заявляють у департаменті міського господарства. До того ж, в Одесі почали щоденно поливати вулиці, створено майданчики для габаритного сміття. Основні ж сили комунальники кидають на приватний сектор. Річ у тім, що там постійно виникають стихійні звалища, їх регулярно прибирають, але за кілька днів вони з'являються знову. Інформаційна кампанія зазвичай не допомагає, тому чиновники вдаються до більш рішучих заходів. Вони стежитимуть за порушниками і фіксуватимуть дії тих, хто смітить попри заборону. Со следующей недели на местах этих стихийных свалок, которые каждую неделю, как птица Феникс, это рождается заново, мы будем вести фото и видеофиксацию. И те несознательные жители нашего города, которые это попадут в кадр, будьте готовы к тому, что вы можете стать, в кавычках, это звездами. Вот. Город должен знать как героев, так и антигероев.